Сімейним лікарем Неля Яременко працює 15 років. Щодня жінка встигає прийняти від 15 до 25 пацієнтів. Люди звертаються з різними проблемами. Зараз в основному з серцево-судинними захворюваннями та ГРВІ. Віднедавна на прийом до сімейного лікаря можна записатись і через інтернет, зайшовши на сайт Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя. Це дуже зручно, каже Неля Яременко, адже і лікар проінформований про візити, і пацієнти не стоять у чергах. Є і виклики додому, але зараз, коли в Україні триває реформа медицини, зокрема її первинної ланки, виходити на дім лікарі не зобов'язані. Та все ж є виняткові ситуації. Є частина пацієнтів, які, наприклад, не пересуваються або потребують сторонньої допомоги, або після досить важких гострих станів, які потребують ліжкового режиму вдома після виписки зі стаціонару. Такі пацієнти, звичайно, відвідуються, це узгоджується час. Неля Яременко – одна із перших сімейних лікарів у Тернополі, яка підписала 1800 декларацій з пацієнтами. А це, згідно медичної реформи, рекомендована кількість. Більше таких угод сімейний лікар укладати не може. Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернополя обслуговує більше 174 тисяч дорослого населення. Визначились з вибором лікаря більше 109 тисяч людей. 63% дорослого населення міста Тернополя вже обрали собі свого лікуючого лікаря і підписали з ним декларацію. Хочу сказати, що в нашому закладі є 114 чоловік, які проводять приписну кампанію і підписують декларації з населенням. Тобто якогось ажіотажу в нас не виникає і процес іде досить планомірно. Але хочу звернути увагу, що станом на сьогоднішній день вже 8 лікарів сімейних, які повністю набрали рекомендований оптимальний обсяг медичної практики. Що це означає? Тобто вони вже підписали 1800 декларацій і надалі вони декларації не підписують і змушені відмовляти людям, які от тепер надумалися підійти, підписати з ними декларацію. З вибором сімейного лікаря Світлана Олексишин зволікати не радить. У нас на сайті нашого закладу є повна інформація про хід приписної кампанії. Там є перелік усіх лікарів, які проводять приписну кампанію, з вказівкою інформації про їхній стаж, про їхній досвід роботи, про їхні категорії і про кількість декларацій, яку вони вже підписали станом на сьогоднішній день. Для того, аби підписати декларацію з сімейним лікарем, потрібно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, а також телефон, щоб провести авторизацію пацієнта, тобто підтвердити його присутність при підписанні декларації.